схуднув тяжко, адже не можна їсти солоденькі чи там якісь бургери, піци. Від цього відмовився. На жаль, я це дуже люблю. Але прийшлося. Прийшлося чому? Ввели нові правила, ввели абсолютний ліміт ваги 120 кілограмів. Раніше правила були, що от якщо твоя вага плюс мінімальна вага скелетону, вона була 28 кілограмів, перевищила 115 кілограмів, тоді ти міг важити скільки хочеш, і скелетон мав бути до 33 кілограмів. Зараз просто є абсолютний ліміт, прибрали мінімальну вагу скелетону, і вже просто абсолютний ліміт 120 кілограмів. І тому прийшлося худнути.